В Генштабі ЗСУ повідомили про можливу підготовку Росією провокацій на окупованій Запорізькій атомній електростанції найближчим часом. Це повідомлення опублікували в Телеграмі вчора ввечері. За даними Генштабу, на зовнішній крівлі 3-го та 4-го енергоблоків ЗАЕС розмістили сторонні предмети, схожі на вибухівку. Вони не мають пошкодити енергоблоки, однак можуть створити картинку обстрілів із боку України. Нагадаємо, раніше міський голова Енергодару Дмитро Орлов у коментарі українському радіо повідомляв, що колаборанти, які уклали контракти з російським Росатомом, а також завезений раніше із Росії персонал, залишили Запорізьку атомну електростанцію. Зараз з нами на зв'язку Іван Самойдюк, перший заступник міського голови Енергодара. Говоримо про ситуацію там. Доброго ранку, пане Іване. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Іване, от власне, як я вже озвучила, Дмитро Орлов повідомляв про те, що частина завезених російських працівників виїхало із ЗАЕС, і ті, що уклали контракти з Росатомом, теж приєднались до них. Яка ситуація зараз в Енергодарі? Що вам відомо? Ну, по-перше, надовго працівники Росатому не затримувалися на Запорізькій атомній електростанції. Це були такі рейди на декілька тижнів, декілька місяців, тому це якби не є новиною, що вони стараються якомога швидше залишити територію Запорізької атомної електростанції. Так нам відомо, що ті залишки, які були працівників Росатому, вони виїхали поспішно з Енергодару. У нас є інформація про те, що високопоставлені чиновники, колаборанти, які працюють на Запорізькій атомній станції, також виїхали. Але це поки що не має такого масового характеру, щоб всі кинули, виїхали і залишили станцію. Пане Іване, розкажіть, що з українцями в Енергодарі, про що вони повідомляють, чи є у них страх у цього підриву атомної електростанції, і взагалі в яких умовах вони зараз проживають? Бути спокійними при такому об'єкті, розуміючи, що моральних запобіжників у росіян абсолютно ніяких немає, безумовно, ніхто не може бути спокійний. Тому є почуття тривоги, є почуття небезпеки, і багато енергодарців зараз старається полишити Енергодар, а також територію, яка навколо Енергодару. Росіяни посилили тиск і заходи фільтрації і паспортизації на населення. Якщо раніше їхніми об'єктами уваги це були, в першу чергу, чоловіки більш дієздатного віку, то сьогодні не гребують кидати в темниці і пожилих людей, і жінок. Ідуть повальні обшуки з житла в житло, як в місті, так поза містом, які супроводжуються мародерством. Пане Іване, а яка інформація із самої станції, що зараз там відбувається? Станція працює в звичайному режимі. Я хочу звернути увагу, що на ній працює переважна більшість працівників, які виховані в умовах високої відповідальності за безпеку атомної електростанції. Тому це у нас є одним із таких серйозних аргументів про те, що якщо буде найменша можливість убезпечити аварію, то працівники атомної станції це зроблять. Тому вона працює в режимі роботи холодному простою 5 блоків і один блок в режимі гарячого простою. Більш технічний стан, я точно знаю, що постійно моніторить служби компанії НАЕК «Енергоатом», працівники Запорізької атомної електростанції, які виїхали за межі Енергодару і ведуть свою діяльність в умовах дистанційного моніторингу. Пане Іване, от ми бачимо таку інформаційну кампанію української влади, різних відомств, налаштовану на те, щоб підготувати нас до найгірших сценаріїв, зокрема до підриву Запорізької атомної електростанції, до можливих терактів там. От, власне, чи ведеться якась така інформаційна кампанія зі сторони росіян в окупованому Енергодарі, чи там от, власне, про цю аварію можливу, про можливі теракти не йдеться, навіть якщо вони звинувачують у цьому українську сторону?
Ну, по-перше, українська влада робить абсолютно правильно, тому що це було вкрай непорядно по відношенню до українців вскривати можливі загрози. Тому кожен має знати, бути готовим до такої ситуації і робити свій висновок, як йому виживати в цій ситуації. Виїжджати, бути готовим виїхати в будь-яку хвилину і так далі. Росіяни, безумовно, ведуть також свою роботу. Вони розповідають і розгортають масовану інформаційну атаку на предмет того, що Україна готовить теракти і хоче звинуватити в цьому Росію. Але нам відомі досить часті ситуації, коли росіяни роблять самообстріли з метою звинуватити Україну в обстрілах території Енергодар і навколо Енергодара. Пане Іване, а скільки людей, за вашими оцінками, зараз залишається в місті? В місті на сьогодні, за нашими оцінками, вже менше 15 тисяч населення. І постійно йде відтік населення, люди виїжджають звідти. Тобто зараз виїхати з міста, принаймні на інші окуповані території, можливість є? На інші окуповані території є можливість виїхати, є поодинокі випадки, через треті країни виїхати на контрольовану територію України. А скажіть, будь ласка, скільки людей проживало в Енергодарі до початку повномасштабного вторгнення? До початку війни в Енергодарі проживало 54 тисячі населення. Зрозуміло. Дякуємо, пане Іване, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Іван Самойдюк, перший заступник міського голови Енергодара.